продовжуємо програму «Прайм Аналітика». Я Руслан Коцаби, і в цій годині зі мною в студії Владислав Дзвідзінський та політичний аналітик Денис Гаєвський. Добре. Вітаємо, доброго вечора, і найближчим часом говоримо про таке. Єврокомісія боротиметься за відкриття Керченської протоки. Україна ввела безвізовий режим для громадян Великобританії. Стало відомо, скільки українці витрачали на культуру та відпочинок. Європейська комісія впливатиме на Росію з метою звільнення Керченської протоки для судоплавства українських судів. Про це йшлося на конференції в Брюсселі, під час якої представник ЄС з питань зовнішньої політики і безпеки Жозеп Борель вказав на підтримку України в Азовському регіоні та заявив про намір в подальшому впливати на Росію задля забезпечення, цитую, «вільного проходження суден в Азовське море» і з нього відповідно до міжнародного права. Кінець цитати. 28 січня Європейська спілка ввела свої обмеження проти російської сторони. США і Канада також ввели нові санкції проти Російської Федерації. Отож, починаємо обговорення. Тема, звісно, корелюється з тим, що зараз Петра Порошенка пробують обвинуватити в тому, що, власне, він затіяв оту провокацію для того, щоб зірвати вибори, оголосився там надзвичайний стан в тих регіонах, де апріорі за нього не могли проголосувати. І тут, бачите, підтримка Євросоюзу. Інтерес Європи в тому, щоб запрацював, наприклад, на повну силу Маріуполь, як порт. Інтерес Європи відображається інтересом або локальних урядів, або великих підприємств, які впливають на економіку цієї країни. Якщо Маріуполь, як інвестиційне місто, цікавить, наприклад, європейських інвесторів, вони будуть говорити про бізнес. Якщо цікавить Європу просто поступова відбудова України в тих регіонах, де контроль наш похитнувся або втрачено, то це інша політична складова. А може тиск на Росію? Банально. Я не думаю. Тиск на Росію набагато легше влаштувати іншими методами, на кшталт санкцій, як ми бачимо, зараз політика зворотня. І тому конкретно відстоювати якісь локальні інтереси України. Об'єднану Європу цікавить спокійна Україна, для того, щоб не створювалися проблеми, в тому числі для об'єднаної Європи, тобто ЄС, які потім доведеться вирішувати. Тому, знаєте, власне, просто вона є носієм Європи у тих принципів, у тих норм, які намагаються, щоб втілені були в Україні. І якщо Україна вимагає якоїсь підтримки, ця підтримка на політику і дипломатичному рівні є. А на практичному рівні ми бачимо, що її, на жаль, немає. Тому я би не домішую якусь велику політику в якихось локальних питаннях. Дякую. Ну, у вас є своя точка зору. Я свою точку не можу зору тут говорити. Але, пане Денисе, якщо так сформулювати питання, після вчорашнього ганебного провалу в парламентській асамблеї Ради Європи по всіх проукраїнських питаннях, українська делегація повністю всі питання завалила. На вашу точку зору, цей реверанс стосовно Азовського моря, то, що розглядається в Брюсселі, що це може означати? Ну, на самом деле, такие вопросы, как Керченский пролив, они на сегодняшний день находятся на периферии внешней политики Европейского Союза. Это первый момент. Второй момент, надо отметить то, что реальных инструментов в части изменения политики России в данном направлении у Евросоюза тоже нет, или как минимум этот инструментарий крайне ограничен. Ну и третий момент. Тут надо понимать, что с правовой точки зрения есть противоречия. Вот с одной стороны существует межгосударственный договор между Россией и Украиной о беспрепятственном использовании обеими странами Азовского моря и Керченского пролива. А с другой стороны есть международные конвенции, которые разрешают военным судам досматривать гражданские суда. Ну, чем Россия, в общем-то, и пользуется. И потому, ну и тем, в общем-то, и обосновывают досмотры украинских судов, и что в конечном итоге приводит к тому, что использовать порты Бердянск и Мариуполь становится все менее рентабельно для частного бизнеса. Но я думаю, что от подобных заявлений, конечно, политика России в данном направлении не изменится, и такой статус-кво будет сохраняться очень продолжительный временной промежуток. Ну а тем временем порты Мариуполь и Бердянск они продолжат терять грузопоток. Дякую. Власне, якщо взяти не бізнесову, а політичну складову цього процесу, ми знаємо, що Росія в односторонньому порядку закрила всі кримінальні провадження
причому на стадії судового розгляду, проти цих моряків. Таким чином вона відкрила собі можливість, відкрила, то, що і Петра Толстого вибрали віце-президентом парламентської асамблеї, тому що вона виконувала всі свої обіцяні. На вашу думку, якщо взяти оце, скажімо, змагання великої супердержави, аграрної супердержави України, як ще колись її назвав Арсеній Яценюк, і Росії, так, яку в нас, розумієте, обзивають різними словами. А дехто навіть говорить, навіть в Європі, що ми не Україна, а ми просто проєкт антиросія. От, власне, політичний аспект. Як ви думаєте, що це загрожує, власне, Україні, або, може, допоможе, якщо, скажімо, визнають там знаходження російських суден на тій території, акваторії, яка відноситься, буцімто, до територіальних вод, економічних територіальних вод України. Бо там в Азовському морі це не було поділу, як ви знаєте. Там не було, власне, тої нульової смуги і тому подібне. На вашу думку, що це загрожує для України, а можливо, позитивно принесе Україні? Мусимо розуміти, що ситуація розвивається на декількох рівнях. Є локальний рівень конкретно, який треба конкретно біля Маріуполя вирішувати. І локальна проблема цих портів, доступу суден до них, безперешкодному доступу товарів, обміну, вивантаженню. І маса-маса всяких моментів, починаючи з логістики, закінчуючи функціонуванням всіх портових, скажімо так, галузі інфраструктури в даному регіоні. А якщо ми говоримо про якусь велику політику на рівні ПАРЄ, то, ну, відверто кажучи, зараз Російська Федерація все більше і більше нав'язує свою волю, впливає все-таки на які вигідно на цю ситуацію. Те, що вони зняли, як ви сказали, в односторонньому порядку всі судові скарги, це просто зняття, формальне зняття будь-яких моментів, за які можна було би Росію далі звинувачувати, через це вчиняти тиск. Це означає, що Росія дуже прагматично, хитро, іноді підступно втілює те, що їй потрібно. І цей регіон навряд чи вона хоче віддавати повністю в віддання України. І навряд чи вона поступиться... Ну, Росія, погодиться, це мегадержава, це супер, це, по суті, імперія. І для Росії не дипломатичних два прикордонних катери поставити біля свого моста, буцімто для захисту моста, і не пропускати кораблі, це для неї нема проблем. І це буде продовжуватися надалі, на жаль. На моє переконання, що Російська Федерація в цілому від своєї лінії не поступиться. Дякую, дякую. Вона буде грати красиву дипломатичну гру на міжнародній арені, формально виконуючи ті зобов'язання, які, наприклад, ПАРЄ або інші інституції на неї накладають, а по факту все одно буде тримати напруження через присутність військової кораблів в цьому регіоні. Почули, дякуємо. А зараз у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви? І ваше запитання. Добрий вечір, це Віктор з Харківщини. Я що хотів сказати, навряд пересознання проявляє свою склонність. Мені більше кажеться, це економічне. Якщо соединити бажання там Німеччини железну дорогу і порти, то мені кажеться, от це все в одному. Дякую, це була репліка нашого телеглядача. І дійсно, часто говорять, що Китай все ж таки напряму вирішив з Європою домовитися про відновлення так званого свого великого шовкового шляху. І таким чином він пробує таким чином зробити собі логістику через Азовське море. Можливо, навіть буде інвестиція, що зроблять не так, як колись планувалося, наприклад, Керчі, який зараз не підконтрольний, так, українській ладі, а зроблять, наприклад, хоча не знаю, там по каботажу, які судно може заходити, але, наприклад, зроблять там в Бердянську чи в Маріуполі. Давайте ваша точка зору, власне, про політичний ще аспект, якщо у вас є, готові. Да, в принципі, я в предыдущому блоці все висказав, то, що хотів. Добре, йдемо далі. Нашим, до речі, глядачам я нагадаю, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Телефон бачите на телеекранах наших, а дзвінки, нагадую, абсолютно безкоштовні. А ми йдемо далі. Народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Ілля Кива пропонує роботу та підтримку в суді водію автобуса, якого звільнили після відмови вимкнути російськомовний серіал. Про це пан Кива написав на власній сторінці у Фейсбуці. Народний обранець наголосив, що звільнення водія сталося під тиском, цитую, «крайніх правих націоналістів». Кінець цитати. Представник ОПЗЖ пообіцяв, що коли його політична сила перейде до влади, вона зупинить свавілля в країні. Саме так він охарактеризував ситуацію. Нагадаємо, 27 січня учасниця АТО разом із волонтеркою поверталися до Києва з Луцька. В автобусі
Через показ російського серіалу пасажирам дівчата влаштували скандал та вийшли з автобуса на нічну трасу. Після цього інциденту компанія-перевізник вибачилася і стало відомо, що водія, який відмовився вимкнути російськомовне кіно, звільнять з роботи. Російська мова не має лунати. Російська мова не має лунати в Україні. Отож, їхали двоє дівчат собі з Луцька і, як дехто каже, влаштували, по суті, новину з абсолютно стандартної ситуації. Я кілька місяців тому летів до Америки, там 10 годин летіти. Там більшість серіалів російськомовних. Я уявляю, яким би чином мали би їх висаджувати з літака на рівні 12 там, чи скільки кілометрів над водою. Ні, це жарти, але реально, я... Погодьтеся, ну це ж неправильно, коли питання мови знову так політизується. Кожного разу воно сполітизується, нічого не змінилося за всі роки незалежності нашої країни. На жаль, просто немає достатніх коштів літати в Америку воїнів АТО, які захищають всі національні інтереси, принципи, символи, в тому числі мову, ціною власного життя. І потім їм особливо болюче чути, що те, що вони, за що вони борються, дуже часто нехтується. Я в АТО не був. Але стосовно таких випадків, які зараз описані в вашому інтерв'ю. Я вам як колишній військовий кореспондент гарантую, що АТО чи зараз ООС в сусіль російськомовне середовище. Будь ласка, до цієї теми. Чому російська мова знову виступає подразником і на якому піариться всі, кому не лінь? Ну, якщо говорити об этом конкретному случаю, то таке впечатлення, що от у тих дівчат, які повернулися там, из Луцка, да, какой-то синдром вахтера. Там ще цікавіша є ситуація. Ви знаєте, що одна з дівчаток регулярно бере участь в маршах ЛГБТ, тому що вона, як вона сказала, гомосексуальна, тобто вона лесбійка. І найцікавіше, що вступилися за неї ультраправі. І взагалі для правих у цілому світі це, напевно, унікальна ситуація була би, що вони... Ну, це, мабуть, ще одне підтвердження того, що у сограждан каша в голові, по більшому рахунку. Ну і, да, якщо повертатися к вот этому случаю, то, ну, да, то, що я вже говорив, синдром вахтера і попытки самоутвердиться за счет таких вот мелочных инцидентов и показать свою власть. Но глобально эта проблема в другом, что за все предыдущие 5 лет навязывался ультранационалистический дискурс и принимались законы, которые проистекают из данных идеологических установок. И мы видим, в общем-то, то, что нынешняя власть, она и не собирается отходить, по большому счету, от тех деструктивных и социальных, и политических практик, которые существовали предыдущие 5 лет. Я бы хотел просто сказать, что, насправді, цей випадок не є відокремленим, не є першим, не є останнім і не є показовим. Не можна індуктивно з цього одного випадку робити такі загальні висновки. Єдине, що зрозуміло, що такі теми турбують суспільство, а держава на них не дає відповіді. Треба безумовно випрацьовувати політику держави на певному рівні, і явно не пасажири мають контролювати контент медійний в автоперевізників. Якщо це питання вимагає регуляції, значить мають бути відповідні органи, мають бути відповідні правила. За недотримання позбавляти або... Але як питання таке уточнююче для як до політтехнолога. А погодьтеся, правда, от представники, скажімо так, нетрадиційної орієнтації, вони дуже яскраві в якості політиків. Ми це бачимо і на всіх скликаннях Верховної Ради, де вони є, вони надзвичайно такі, знаєте... Слухайте, якщо за роки незалежності довіра до інститутів влади раз за разом падала, як і до політиків в цілому, то дуже часто ми вирішували все це вулицею. Майдани цьому підтвердження. На сьогоднішній момент яскравість політика в публічній площині певним чином дає йому якісь перспективи майбутньому. Тому зараз всі дуже яскраві, всі роблять усього або зраду, або перемогу. Треба створити якесь шоу. А насправді ця ситуація не мусить відволікати нас від глобальних Дякую, але це закономірно, що це ж закономірна ситуація, коли в кожному маршруті, ну я часто їжджу, водій
питається, що включаємо? Детектив там, чи про любов, чи кінокомедію, чи якісь там з тих серіалів, ті свати, чи тому подібне. Ну, уявіть собі, цей водій запитався людей, які українці, з українським паспортом, які... А вони сказали, хочемо російський серіал. Подорожують з Ордло, нехай там включають новини, як Україна, там, українські громадяни п'ють кров молодим дітей. Я трошки інші хотів дати вам посил, але гаразд. У нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Будь ласка. Алло. Будь ласка. Говоріть. Ви говорили з них дівчат з Луцька, так? Так. Що вони обідалися, що русське телебачення, фільми показують в автобусі. Ну а як нам зараз дивитися, якщо включили українське телебачення? Тут на Володі, дивитися російські, польські чи білоруські? Як же це зрозуміти? Дякую. Ну, я від себе задам це питання, бо тому що всі мегателеканали, зараз, які транслюються на супутнику, в них є така плашка, що типу треба купити там за 1000 гривень оцей декодер, треба по 75 гривень місяць платити за трансляцію. Це мегаканали собі так домовилися, хочуть, грубо кажучи, з людей зрубати, як вони цинічно говорять, капусту. Я вам просто так скажу. Починайте свій день і закінчуйте свій день з нормальних телеканалів, яким є Київська Русь, тобто КРТ Телебачення, наш телеканал не буде кодуватися, і він буде давати об'єктивну точку зору, і завжди в студії будуть присутні оглядачі, політологи, експерти, які будуть мати не однакову точку зору, а свою, власну, суб'єктивну, а вам, глядачам, вирішувати. Нагадую нашим глядачам, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, телефон бачите на екрані, дзвінки абсолютно безкоштовні. І переходимо. Вибачаюся, у нас є дзвіночок. Хто ви? Звідки ви? Добрий вечір. Це Костянтин, Київ. Будь ласка. Я дуже задоволений ходом передачі, але дуже складний доступ до вас. По цьому номеру. Я хотів би сказати те, що питання, які ви піднімаєте зараз, дуже гострі і дуже об'єктивні. А щодо цього питання, пов'язаного з всіми волонтерками, ви мені пробачте. Це насправді дуже така велика і складна питання, яке зараз пов'язане з мовною політикою. Я представляю собою Русське общество України. От я вхожу в Совет Русского общества України. З Зензюриком я хорошо, коли-то ми общались. Вот, и откровенно говоря, считаю, что нам необходимо повышать статус просто нашего единения двух языков. Не бороться, значит, за русский язык, за украинский язык. А это мы просто счастливы, что мы владеем и тем, и другим. Мы на самом деле, как говорится, живем в прекрасном, замечательном мире единения. Ни в коем случае нельзя разъединять. Дякуємо, дякуємо за ваш оптимістичний дзвіночок. Я від себе додам, бо от бачите, я так розумію, пане Олександр, ви теж україномовний українець, так? Так. Я україномовний, ви, зрозумів, пане Денисе, російськомовний. Але ми всі українці, і ми всі хочемо жити у мирі, в добробуті, в демократії, і це нормально. І, власне, це, що нас об'єднує. А коли починають політики вкидати такі вкиди, типу, от ти російськомовний, ти якийсь там інший сорт маєш. Це при тому всьому я вам гарантую. Я колишній військовий кореспондент. Я був на фронті, причому я об'їздив всю лінію фронту. Я був тоді перший столичний кореспондент, який був акредитований по обидва боки фронту. Правда, за це мене потім і в тюрму взяли, будь-то я державний зрадник. Але я вам скажу, що мова, вона, коли людина знає дві мови, три мови, чотири мови, це тільки їй допомагає. Я, наприклад, так сталося, що я після армії, де я останній раз живав українську мову, поступив у Львів, потім інститут, аспірантура, потім робота, потім знову навчання, потім стажування за кордоном, потім робота. І я так сталося, що я після в'язниці вже, я почав говорити російською мовою, бо тому що там кажуть, а можете інтерв'ю дати російською мовою? І це мене починає ще більше, знаєте, що мене починає заїдати? Коли українською мовою, перепрошую, зараз в основному можна почути якихось неадекватів. Якихось там пана Полубія, там якісь там Турчинове, ну такі, що або як мій земляк там В'ятрович, ну які класичні розпалювачі, так? Розжигателі російською мовою. І це мене, власне, заїдає, тому що є історична даність,
І замість того, щоб зробити з цього плюс, що є кілька мов, роблять вічно на цьому піар. І я от дивуюся, до речі, виборцям, ну, народу України, ну стільки можна на ці граблі вестися? Ну, знаєте, вже стоять граблі демонстративно посередині дороги, красиві, небере наступає, бах, по чолі, траух, і знову починають, вибори приходять, і знову, а ти рускоязичний, а ти правообережний, а я лівообережний. Ленін, Сталін, Бандера, ну, коротше, маразм повний. Гаразд, ми переходимо до наступної теми. Президент Володимир Зеленський підписав указ номер 28 від 29 січня, в якому йдеться про введення безвізового режиму для громадян Сполученого Королівства, Великої Британії та Північної Ірландії строком на один рік. Для них термін вільного перебування в Україні становитиме до 90 днів, а усього впродовж року громадянам Великобританії може знаходитись у нас в такому режимі протягом 180 днів. Відповідний указ українського президента оприлюднено в газеті «Урядовий кур'єр». Указ вступає в силу з 30 січня, тобто від сьогодні. Гості зі Сполученого Королівства приїздять в Україну вже впродовж 15 років. Втім, для українців завітати до Великобританії вельми проблематично. Складно отримати візу, дуже багато відмов. І на початку січня поточного року Зеленський разом з прем'єр-міністром Великобританії Борисом Джонсоном дійшли певних домовностей та вирішили прискорити підготовку нової угоди про політичну співпрацю, вільну торгівлю і партнерство між двома країнами. От, власне, починаючи до обговорення, я, власне, мушу підтвердити, що британську візу мені було складніше отримувати, як десятирічну американську. То ви розумієте, вони на 6 місяців дали мені візу, у мене там було в Оксфорді лекції, стажування, і вони мені мозок винесли тим, що і то принесе, і ту довідку, і ту довідку. Правда, дали на 6 місяців. Мене в американському посольстві, що мені дали 10-річну візу гостьову, так не мордували. Скажіть, будь ласка, чому така несправедливість, що таке запобігання пана Зеленського, країна, яка нам дає такі жорстокі норми по отриманню віз, а ми їм наперед даємо безвіз? Це ж мало би бути, якби, ну, тотожно. Тобто, ти мені без віз, я тобі без віз. Як, наприклад, це між Британією і Польщею? Ну, это еще раз показывает роль и место Украины на современной геополитической карте мира. Да, к сожалению, вот такие односторонние уступки. Тут действительно был неплохой момент для того, чтобы попробовать начать переговоры с Лондоном о либерализации визового режима. Да, понятно, что Великобритания... Причем это будет в русле стандартной европейской дипломатии. Ну да, Великобритания — это отдельный случай. Конечно, полностью не обнулят они свои визы, тем более для Украины, но какую-то либерализацию для отдельных категорий граждан можно было бы выбить в данном случае, как мне представляется. Дякую. А я з вами, панове, трохи не згоден, тому що серед усіх країн, які мають візові режими з переважною більшістю інших країн світу, британська віза є однією з найскладнішою з точки зору отримання, з найбільшими критеріями, про що ви запитували. І сам факт її появи в закордонному паспорті, ледь не автоматично, безумовно, умовно ми це говоримо, дає право отримати візи в дуже багатьох країнах. Я особисто можу підтвердити, що сам факт існування, наприклад, американської візи спрощує отримання візи в половині країн світу, з якими Україна мусить візи заключати. Сам факт існування британської візи спрощує взагалі ситуацію. Саме тому, через те, що Великобританія виставляє дуже суттєві умови отримання цієї візи, дуже серйозно їх перевіряє, і людина, яка бажає потрапити до Великобританії, мусить відповідати дуже багатьом критеріям та умовам. Але це єдина політика Великобританії по відношенню до всіх країн, з якими у них є безвізовий режим. Безумовно, для когось умови більш жорсткі, для когось більш толерантні, більш слабкі. Я вважаю, що ця ситуація піде на користь України, навіть переконаний. Тому що, по-перше, все більше українців, якщо виходить статистики, планують і відвідують Великобританію рік за роком. По-друге, в нас існують вже і консульство, і, вірніше, представництво, тому що найближче посольство Великобританії знаходиться в Варшаві. І з'являються нові центри по допомозі зібрання цих документів. І я вважаю, що зараз Україна, пішовши на такий крок, відкривши для великобританців, які не складають для України жодної загрози, а скоріше навпаки, приток як туристичних, як туристів, так і представників, наприклад, бізнесу, лише посприяють надходженню коштів в Україну, по-перше. А по-друге, цілком можливо, що за цим кроком Великобританія або самостійно, або на прохання нашої влади, частково лібералізує або зменшить умови потрапляння наших громадян. Чи як мінімум зменшить перелік тих критерій, віднесши Україну до країн з меншим ступенем ризику.
Це нормально, коли експерти в студії мають різні точки зору. Але от ви, пане Денисе, зачепили дуже цікаву тему про те, що Україна має серйозні проблеми з суб'єктністю. Тобто, по суті, вона є об'єктом геополітики, а об'єктом роблять, що куди хочуть, і в різні отвори. Мене цікавить, чому, на вашу думку, Україна дійсно не скористалася? Це ж так було би красномовно. І це було би якраз у стилі того, що в Британії теж серйозний зараз є дефіцит робочої сили. В Британії теж є серйозні зараз проблеми, в тому числі в Лондоні, де цілі райони заселені людьми, які і не планують іти на роботу, а тільки живуть на соціальні дотації, на велфери, які їхали в Лондон, так як столицю колишньої колонії, ну, їхньої імперії, так, Великої Британської корони. І таким чином кажуть, ви нас використовували як рабів, тепер я буду за ваш кошт жити, плодити собі дітей, а ви будете і мене, і їх годувати. Ну, я не є в даній ситуації як правий, але ви ж теж їдете за кордон. Ви ж бачите, яка проблема зараз з цими такими екстремістськими течіями, які, власне, народжуються в середовищах, скажімо так, антихристиянських. Ну, если говорить о религиозной принадлежности, национальной принадлежности, то я все-таки считаю, что концепция национальных государств – это все-таки 19 век, а в 21 веке все, в общем-то, многие из границ стираются, и все это становится менее актуальным. Но вот если говорить о том, почему не воспользовались возможностями, видимо, это уже за годы независимости выработался такой условный рефлекс у украинской элиты, что нужно, в общем-то, подчинять свои интересы, интересы внешних западных игроков. Подстилки. Ну, это... Ну, десь кажуть за океанської, проамериканської. Я все-таки предпочитаю не использовать таку от жорстку риторику. Но... А ви знаєте, що глядачі, коли ви не використовуєте, ну, я не кажу обсценну лексику використовувати, але коли ви не договорюєте, народ починає сам собі щось думати. А ви, як експерт, повинні, власне, чітко розставити, чому Україна нагинається, коли навіть її про це не просять. Ну, видимо, да, я повторю, что за годы независимости уже привыкли все к этому элиты, да, украинские привыкли к этому. Элитарии, точнее, поскольку элит в Украине до сих пор нет. Есть управленческий класс, управленческая верхушка. Кстати, и еще один момент. Вот на вот этом примере, что Британия, естественно, не будет либерализировать визовый режим для Украины, еще раз да, наглядно подтверждается вот вся тот факт, что риторика Порошенко, мощная международная, да, проукраинской коалиции, так называемая, она не выдерживает ни малейшей критики. Я помню, как 2017 год, когда Порошенко ездил в Лондон и там красноречиво, да, как он это умеет делать, выступал и в Chatham House, и на Sky News, в общем-то, и говорил там о помощи Британии, помощи, которую Британия оказывает Украине, но в итоге никаких ни инвестиций, ни открытия новых рынков, ни либерализации визового режима так и не произошло за годы да, правления Порошенко, если говорить об отношениях Украина-Великобритания. И, кстати, помнится, когда Порошенко в 2017 году поехал в Лондон, буквально за несколько дней до того британская аудиторская компания Ernst & Young, да, известная в мировом масштабе, признала Украину наиболее коррумпированным государством Европы. Дійсно, і більше того, мені здається, от я от по Лондону ходив, гуляв, спілкувався з нашими земляками. Реально більшість наших українців там, на відміну від тих поляків, вони там на нелегальному становищі по 10-15 років. Я бачив, пане Владиславе, у вас була і то, дещо інша точка зору, але я хотів би, щоб ви відповіли на моє питання в світлі того, що Зеленський, здається, в Давосі такого, перепрошую, ляпнув, ну, на мою думку, дурницю, що сказав, ну от Брексіт. Британія виходить, а ми давайте зайдемо. Для когось це екзит-вихід, а для нас ентер-хід. Ну, я розумію, що це він видавав бажано за дійсне, але як думаєте, до чого між серйозними людьми, серйозними геополітичними гравцями проводить отака риторика президента, як шоумена 95-го кварталу, який забув, що він вже давно не шоумен і навіть не вчитель Голобородько? Так це ще Яценюк говорив в 16-му році, одразу після Брекзиту.
Насправді, дивіться, ну неможливо ж людину поміняти повністю. Ми всього ми хочемо побачити, що у мене. Людина так бачить світ. Ми цій людині довірили. Я на чесних демократичних виборах керувати нашою країною. Зараз він презентує. І дуже багато людей, які і далі продовжують складати ту частину рейтингу, що зараз нехай знизився, але тим не менше достатньо високий у президента є, неочікувано високі після півроку, настільки незрозуміло турборежиму, навіть для експертного середовища. Продовжують далі вірити, що ця людина робить все, що вона вміє, а вона вміє ось таким чином. Можливо, дещо в гумористичній формі подавати наші намагання, нашу позицію України на міжнародній арені. Тому, в принципі, він не зможе стати іншою людиною. І, напевно, навряд чи би ті виборці, які зважилися довірити йому голоса, хочуть, щоб іншою людиною. Ви, як політехнолог, підтримуєте саме такий алгоритм піару президента? Я впевнений, що якщо за цим піаром наступають дії, по-перше, а по-друге, якщо це не є подвійною грою, і за цим є реальне бажання Україну, нехай такими форматами, такими висловами долучити до європейської спільноти або переконати європейську світову спільноту з нами дружити і нам довіряти, то це позитив. Тому що, знаєте, нічого не може бути гіршою, коли красивою українською виваженою мовою говорять речі, а потім роблять зовсім інше, що ми дуже часто бачили у попередньої влади. Через що знизився рівень її довіри до катастрофічно низького, і так несподівано для самої влади вони втратили все, що мали, по суті. Тому, насправді, головне, щоб за цим стояв результат, і головне, щоб за цим стояла реальна робота, якісна робота всіх наших відносин. Не просто вийти і сказати, ми хочемо євроспільноту, а реально працювати. Після цього це підкріплено програмами урядовими, програмами якимось розвитку економіки, інтеграції, проведення стандартів. Тобто, і нехай це буде в такій формі, бо насправді в світі зараз панує логіка, що, на жаль, форма перемагає зміст. І прикладів цього достатньо. І вибори українського президента, і вибори французького президента, і канадський очільник. На сьогоднішній момент, вибачте, красивий президент, якому хочеться довіряти, набагато краще, ніж фаховий і інтелектуальний президент. Така світова тенденція. На жаль, люди сприймають зараз, вибачте, Інстаграм перемагає над Фейсбуком, бо в Інстаграмі картинка, в Фейсбуці тексти. На жаль, це тенденція загальносвітові. І в цих тенденціях ми живемо. Тому я розумію засмучення, наприклад, старшого покоління, коли дуже часто говорять про змістовну частину виступів, роботи, і якої, на жаль, немає в Україні. Я розумію про те, що, наприклад, зараз от ви зауважуєте, що погано, що Україна там в моменті лібералізації з Об'єднаним Королівством виглядає як пістилка. Але з іншої сторони, мені пригадується в радянський період, коли радянський відкривав свої, наприклад, вузи або свої кордони для якоїсь нової чергової, нехай там африканської чи азіатської країни, то це все називалося розвитком, тому що це дружба народів братніх. А якщо зараз укладаються якісь здорові економічні контракти, угоди між країнами, це теж є позитивом. Коли Україна лібералізує для країн, в яких ми зацікавлені, залучення і туристів, і інвесторів, відкриває свої кордони, чомусь ми називаємо це підстилкою. Тому, в принципі, дякую за таку розгорнуту відповідь. А нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки, нагадую, абсолютно безкоштовні. А ми йдемо далі. Влада наполягатиме, щоб розшифровка чорних ящиків, збитого під Тегераном українського літака, проходила саме в Україні. З такою заявою виступив генеральний прокурор України Руслан Рябошапка. Проте він не виключив, що до процесу можуть залучатися експерти з Франції, Канади та Ірану. Раніше були повідомлені, буцімто чорні скриньки будуть направлені до Франції для подальшої розшифровки. Але Бюро дослідження та аналізу безпеки цивільної авіації Франції таку інформацію спростувало. Також повідомлялося, що Іран не має наміру віддавати чорні ящики зі збитого Боїнга 737-го міжнародних авіаліній України. Секретар РНБО України Олексій Данилов раніше вказував на складні переговори з іранською стороною стосовно передачі скриньок з записами, що тільки посилює інформаційний ажіотаж та стимулює появу усіляких вигадок навколо цієї теми. Отож, тема не нова. Ми приблизно орієнтувалися, бо тому що апаратури, яка може зчитувати з пошкоджених скриньок, в Україні нема, все одно довелося би просити когось з океанських чи європейських кураторів. Ваша точка зору, от заява Руслана Рябошапки, це означає, що нас Іран теж ігнорить? Ну, на самом деле, что касается черных ящиков, все это, по большому счету, не так уж и актуально, поскольку Иран признал свою вину в сбитии Боинга, и сейчас единственное, что будет продолжаться торги насчет сумм компенсации, которые Иран выплатит, да, семьям погибших.
в принципе, да, вот и все. А если говорить конкретно о судьбе черных ящиков, то я думаю, что Украине Иран их не отдаст, или Иран будет проводить расшифровку у себя, или если кому-то и отдаст, то это, вероятнее всего, будет Франция. Да, поскольку, ну, в общем-то, Франция одна из немногих стран Запада, с которой у Ирана более-менее ровные отношения, плюс тот же французский капитал активно присутствует на рынке Ирана. Вот я так вот вижу эту ситуацию. Дякую. Насправді, знову ж таки, я погоджуюся з думкою Дениса, що зараз на сьогоднішній момент актуальність розшифровки чорних ящиків, безумовно, знизилася. Але якщо думати, що знову ж таки, в вашому запитанні є підтекст, чи Іран ігнорує Україну, я впевнений, що якби це був не український, я не знаю, якийсь словенський лайнер, чи південноафриканський, Іран би так само себе поводив абсолютно, як і з Україною. Якщо немає інших стосунків між державою, літак якої постраждав, і безпосередньо Іраном, наприклад, ірано-американські, так, які стосунки, або навпаки, ірано-іракські стосунки, то все решта – це просто позиція країни по відношенню до будь-якої іншої, думку якої вони не особливо враховували, а потім під натиском і кількістю факторів, що змусили їх зізнатися, вони, власне, визнали, що це їхня вина. На сьогоднішній момент, крім тої тези, Дениса, з якою я згоден, що варто на Іран тиснути з метою швидко і повноцінного, і об'ємного видачі компенсацій фінансових всім постраждалим безпосередньо з українського боку. Ще варто просто дослідити остаточно, щоб зняти всі питання, чи є в цьому якась інша складова, крім помилки і випадковості, наприклад, і чи є це обладнання було, і ким воно керувалося. Так, ці питання, вони в військово-політичній площині, на міжнародній арені актуальні. Бо якщо, наприклад, було якесь втручання інших третіх осіб в керування систем ПВО, ракети, які збили, власне, наш лайнер, або якщо ще й там російський слід, тоді Україна може бути зацікавлена. Але, власне, сама видача ящиків нам, на жаль, цьому не допоможе. Як і скажу ще, що, в принципі, Іран зізнався під натиском тих даних, які надали розвідки Сполучених Штатів, Великобританії і інших країн, які швидко опублікували матеріали і, власне, створили ту сукупність доказів під натиском, який Іран зізнався. Тому що, якщо ці країни продовжать або почнуть розшифровувати чорні ящики, то, можливо, це і на користь піде Україні. Адже, якщо вони будуть розшифровуватися в Україні, це одразу буде піддано сумніву. Як компетентність, хоча я особисто, як громадянин України, не сумніваюсь, так і об'єктивність. Наприклад, Російська Федерація 100% оголосить, що даним розшифрованим в Україні довіряти не можна. Це не потрібно, тому що якщо ці дані будуть розшифровані у Франції... В Україні, перше, немає обладнання. І ми знаємо всю ситуацію, коли малайзійський MH17 лайнер був збитий, іноземний лайнер над територією українською, то Росія не віддала чорні ящики. Я думаю, що якщо чорні ящики будуть розшифровані в країні, яка має бездоганне технічне обладнання, яка має досвід і яка має репутацію на міжнародній арені, і вона не стосується інших військово-політичних конфліктів, то це буде лише на користь Україні. І такою країною дійсно може бути Франція, або Великобританія, або Канада. Бо всі решта країни, такі як Російська Федерація, як Сполучені Штати, або як навіть в Україні за умови технічного обладнання, вони мають політичну певну складову зацікавленість. І тому могло би бути викривлення результатів. А нам треба знати істину. Дякую. Пане Денисе, я хотів би, власне, зараз всі обговорюють, такий пішов цілий психоз, всі коментують, всі раптом стали величезними епідеміологами. З приводу того, що от сьогодні прилетів літак з Китаю, і всі очікували там в скафандрах, в масках, в противогазах всі вийдуть. Натомість люди вийшли, спокійно сказали, ми гарно відпочили, Китай повністю контролює ситуацію, психозу на вулицях, в магазинах, в торгоцентрах не спостерігається. І таким чином оті наші вітчизняні скандалісти, чи, скажімо, ті, які навіть блогери, журналісти, які і ЗМІ, які роблять жовте відео, тобто, ну, базують новинну стрічку на хайпі побудовану, вони таким чином виявилися, що вони типові брехуни. На вашу думку, от, власне, де співвідношення має бути між фактажністю і, тобто, реальними фактами, і таким епатажним методом їх подачі. Ну, це, наверное... Власне, на прикладі оцієї ситуації, бо ми ж проходили свинячий, пташиний грип, ебола проходили, теж казали, що кінець світу. Потім вияснялося, що підшуковували вакцину, все нормально. Ну, де границя, наверное, кожен журналіст, блогер, кожне видання повинно для себе определяти.
Тут понятное дело, что можно посоветовать обывателям придерживаться факт-чекинга, да, и повышать свою медийную грамотность. Точно так же понятно, что подобные эпидемии сопровождаются всегда информационным ажиотажем. И плюс в силу определенной все-таки закрытости Китая и низкого уровня экспертизы в Украине по Китаю возникают подобного рода инсинуации, которые, в общем-то, не добавляют репутации стране нашей на международной арене в том числе. Ну а что касается прибытия самолета из Китая, то на самом деле у Минздрава Украины, у профильных ведомств того же аэропорта Борисполя есть все технические возможности, чтобы пресечь попадание инфицированных людей в Украину, да, на стадии их прилета. И тут, в общем-то, ну, я не знаю, может, и были те, кто ожидал, что люди там приедут в каких-то защитных одеяниях, да, из Китая, но на самом деле, повторюсь, есть все технические возможности у профильных ведомств контролировать ситуацию и проверять всех прилетающих из Китая, и по большому счету для Украины это не должно быть какой-то большой проблемой. Знаєте, СБУ сьогодні повідомило, що без жодного карантину в Україну не пропустили позиція понад 5 тисяч росіян, які їхали по, ну, якось з сім'ями зустрічатися, на похорони, на весілля. Просто так, тому що в них вік мобілізаційний, теоретично може бути, що їх можуть там призвати. Ну, я взагалі деколи думаю, що СБУ, це її треба назвати СНБУ, тобто Служба небезпеки України, бо тому що стільки проблем вона зробила Україні внутрішньо, всередині держави і за її межами, напевно, жодна інша структура так не зганьбилася, як СБУ. До речі, це я теж до Семена завжди цей факт навожу, як показник того, що найбільше зрадників саме в СБУ. Коли, скажімо, Крим українська влада вирішила віддати Путіну, без жодного пострілу, то, як ви думаєте, стільки, от 4361 атестований співробітник СБУ, це Севастопольське управління і Сімферопольське управління, дві управи, так би мовити. Як ви думаєте, наказ Наливайченка, тодішнього голови Служби безпеки України, про те, що треба без секретки, без родичів, без посвідчення гражданців втікати на Чонгар, на Красний Чабан, на територію під контролю України. Як ви думаєте, скільки наказ свого начальника люди під присягою виконали? Скільки, який відсоток? Важко сказати, страшно. Та ну як ви, політолог? Ну, процентом 20, можете... ну максимум, наверное. Скільки? Ну максимум, верхня планка 4361 всього було атестованих. Ну, верхня планка, самий максимум процентів 20, і то процентів я сумніваюсь. 20. Дякую за ваш оптимізм. Я думаю, процентів 5-7. 5-7. Дякую за ваш оптимізм. Виконало 15 чоловік, п'ятеро з Західної України, 10 тоді підрозділ внутрішньої безпеки, який був там на перевірці в той час. Тобто, ви розумієте, по суті, Україна годувала підрозділ ФСБ 25 років. За наші з вами кошти, як платників податків. Це я до чого веду, власне, до абсурдності. Але я не випадково подав на прикладі Китаю і висвітлення епідемії в Китаї, як, власне, стандарти, вірніше, антистандарти української журналістики. І, власне, оті антистандарти української журналістики дозволяють пану Бородянському, який каже, що він здійснює державне управління культурою, ну, виявляється, культурою можна управляти, я не знаю, правда, як, але можна управляти. Він так стверджує. Не привлікає внимання санітарів, да, і психіатрів. Так, до речі, дійсно, є така методичка. Я би, до речі, подарував пану Бородянському, як дійсно управляти Всесвітом, щоб не привертати до себе увагу санітарів. Це для Бородянського дуже було би актуально. Бо тому, що виявляється... Ну, я, власне, пане Владиславе, хотів від вас, ваш, як з точки зору експерта, погляд на те, що... нам пробують, перепрошую, втюхати під виглядом закону про поширення дезінформації і закону про ЗМІ. Ви
дуже великої кількості питань торкнулися. Давайте спробуємо тезово. Якщо мова йде про жовту пресу, у неї є своя цільова аудиторія, жовта преса мусить залишатися жовтою. Тому вони просто мусять продукувати фейки, навіть якщо можуть опублікувати істинну інформацію, бо вона не цікава. Адже запит їхньої цільової аудиторії на якісь слухи, домисли, догадки і все решта. Тому знімаємо це питання. Нехай жовта преса займає свою нішу, є на це попит. Нехай на жаль, люди, я журналіст з великим стажем. Я ще коли працював регіональним кореспондентом по Івано-Франківській області для телеканалу ЗІК, тоді ще він був тільки у Львові, там Рівне, Львів, Тернопіль, і Франківськ. І ви знаєте, я теж кажу, давайте якісь такі конструктивні, щоб ми людей підтягували на вищий рівень. Кажу, Руслан, рекламодавець хоче жовтого бульварщини. І треба, той того вбив, той того знасилував, а там ДТП. Одним словом, якісь тільки трагічні сюжети хотіли, жовті. Наступна теза. Якщо мова йде про серйозні національні медіа, які на собі несуть відповідальність за контент, що розповсюджується широким верствам населення, є елементарна довіра до цих загальнонаціональних медіа, то в Україні і так існує, але мені здається, що вона не досконала. Система, власне, перевірок і ліцензування. Але з однієї сторони держава не має права зазіхати на свободу слова, з іншої сторони приватні медіа мають, як на мене, розуміти, що це неминучий процес, і безконтрольна ця ситуація бути не може, і не називати все зрадою або натиском і наступом на свободу слова. Будь-яка перевірка, навіть з технічних моментів, навіть питання дотримання законодавства щодо пропорціонального відношення російської і української мови на телебаченні, будь-який проросійський телеканал кричить як свобода і наступ слова з боку держави, на їхній. Це я скажу, я працював на 112-му телеканалі, на телеканалі ЗІК, я працюю і зараз досі маю колонку, але в якості блогера на телеканалі NewsOne. 20 хвилин у мене є раз на тиждень програма, і авторська програма, я так думаю. Я мушу сказати, що якраз всі ті канали чітко виконують відсоток, квоти, квотування, частки української мови. Ми так само можемо підтвердити, адже більшість політичних експертів перебувають на цих інформаційних площадках, і теж можемо це підтвердити. Але це не заважає власникам і очільникам цих телеканалів весь час в медіапросторі розганяти тезу про те, що... Пане Владиславе, коли приходять якісь, перепрошую, укурки і кажуть, що вони активісти, і якісь буцімто вони атошники, хоч я так бачу по їхніх лицях, що вони не бачили ні зброї, в руках навіть не тримали, і вони починають блокувати, палити фаєра, то... Ні, я, Гіня, ви як експерт, ви сказали свою точку зору, але ви не вважаєте це наступом на свободу слова і взагалі цензуру, якої, до речі, ще не міг собі дозволити навіть одіозний Порошенко? Одіозність Порошенка окрема тема. Цензура в Україні, власне, це погане явище, і навряд чи колись воно реально буде. Ми вже звикли, ми вже знаємо, що таке свобода слова, ми вже до цього звикли, і навряд чи реально українці дозволять, на відміну від Російської Федерації, ввести ту цензуру. З іншої сторони, у нас військовий час, і дозволити будь-яким, в тому числі проросійським... Хто вам сказав, що у нас військовий час? Реально, зараз Україна в стані війни. Я говорю, юридично, ви відповідаєте? Безумовно, ні. Безумовно, що юридично. На стратегічний партнер сьогодні бігборд почіпали на позняках. Росія на 8 мільярдів доларів. Ми програли на первинному етапі боротьбу за розум людей в Донбасі і в Криму. Програли. Ми програли Її не починали боротьбу. Ми просто зараз українські канали самі себе блокують і будуть дивитися. Ні, для КРТ це добре, тому що в 10 разів зросте наша частка в ефірі. Але будуть дивитися і російські канали. Я маю на увазі, що зараз в умовах інформаційної війни треба турбуватися про контент, який перебуває. Я вам дав висказатися. Одним словом, ви не вбачаєте в цьому цензури. Пане Денисе, а ви вбачаєте в цих всіх законі про поширення дезінформації і в законі про ЗМІ, перепрошую, навіть не закон, ніхто не звертає увагу, що це зміни до закону, які йдуть по прискореній процедурі. Наступ на свободу слова. Ні, желання контролювати медіаполя зі сторони правящого класу в Україні – це завжди було. И, к сожалению, теперь это идет, Путин нападает, бо война? К сожалению, еще будет какой-то временной промежуток до тех пор, пока, в общем-то, не вырастет правосознание и украинских граждан, и, в общем-то, нигилизм не станет, правовой нигилизм не станет доминирующей, да, поведенческой особенностью и украинских элит, элитариев, да, и украинского общества в целом. Ну, я вот в контексте этого закона тут вижу две составляющих. Первую – это политтехнологическую. Ну, во-первых, для отвлечения внимания общества от более насущных вопросов.
Плюс, как мы знаем, законодательная практика, нередко подаются законы в максимально жесткой редакции для того, чтобы потом вносить в них правки и подавать авторами подобных законодательных инициатив себя как благодетелей, которые прислушались якобы к общественному мнению и пошли навстречу обществу и его пожеланиям. Ну и второй аспект, я думаю, как бы... Власть сама не попала в ту яму, которая копает для медиа, потому что, по большому-то счету, главный... Кожда влада стане колись опозиції. Ну, и это тоже, но главный продуцент фейков, к сожалению, у нас в стране, это действующая власть. Я не говорю конкретно об этой власти, а любой власти, которая была на протяжении почти 30 лет. Дякуем, мы идем далее. Інститут економічних досліджень та політичних консультацій, створений за підтримки Українського культурного фонду, в аналітичній доповіді оприлюднив цікаві дані. А саме, скільки українці витрачають на культуру та відпочинок? У 2018 році частка видатків на такі заходи становила приблизно, увага, не впадіть, 143 гривні на місяць, або близько 2% звичайних витрат. Якщо порівняти цей показник з цифрами протягом 2014-2016 років, можна впевнено констатувати зменшення видатків на відпочинок та культуру. Ну і автори доповіді зазначають, що з 2017 по 2018 рік включно витрати українців на культурні події і відпочинок почали потроху зростати, але все одно не досягали рівня 2013-го, тобто довоєнного року. В дослідженні серед причин зменшення прибутків наших громадян називають конфлікт на Сході, економічну кризу, а також високі ціни та комунальні тарифи, що займають в структурі витрат найбільшу частку. От, власне, питання закономірно. Який відсоток вашого місячного доходу, я не говорю в сумі, відсоток займають витрати на культуру і відпочинок? Ну, це з тим, що раз в рік ви, напевно, їдете десь відпочивати. Для початку треба зрозуміти, що ми до цього відносимо, до питання культури і відпочинку. Але... Це не Міністерство культури є Бородянського? Ні, я маю на увазі, кожна людина особисто визначає, що вона вважає для себе культурним розвитком. Ні, які кіно, паралігі... театр, подорожі. Є ряд заходів, яких іноді можна віднести, а іноді ні, до розвитку особистої культури. Але тепер навіть мітинги нема безкоштовних, треба заплатити гроші, щоб ти взяв участь там. Ну, або навпаки, тобі платять гроші. Ну, так. А, знаєте, є такий жарт, на секунду відволікаючи, що скоро, зважаючи, що Китай активно виготовляє робототехніку для типових завдань і механічних дій, то хтось з українських політиків прожартував, що першу партію роботів треба буде закупити, щоб вони стояли на вулиці на мітингах. Все одно ж, яка різниця, їм потрібні по два прапори в руки. Ні, дадім, ні, дадім. Але повертаючись, я думаю, що десь 10-12% від сімейного бюджету витрачається на розвиток культури. І це, я вважаю, дуже і дуже погано. Був період особисто довоєнний, тобто, коли я міг на це і хотів витрачати більше. І я вважаю, що саме оцей відсоток і визначає той перелік завдань пріоритетних, які є. Ви не даремно зазначили в підводці, що якщо ми виживаємо, тому що передусім 80% бюджету йде на ліки, харчування і комунальні платежі, то, на жаль, рядовому українцю зовсім не до культури. Я не думаю, що це через деградацію нашої нації. Це через реальну неспроможність базові потреби вирішити меншими зусиллями для того, щоб залишок часу, сил і грошей витратити на розвиток власної культури. Ну, можливо, дивляться в інтернеті. З іншого боку, ви знаєте, це теж інформація підтвердження, що ми одні з лідерів користування саме сексуальним контентом, тобто по порно сайтах, українці... Українці одні з лідерами. Будь ласка, до теми. Ну, надо отметить, конечно, что и академический театр в Украине находится в очень запущенном состоянии. И плюс те... Кто в последний раз был в театре? Ну, в конце 2018 года. Да, но тут надо отметить, что... Вот... Добре, в кіно як ви регулярно ходите? Я очень давно не был в кино, во многом потому, что вот натолкнули на мысль, да, вспомнил, упустил из виду, что вот языковые законы, которые будут ужесточаться с течением времени, да, там же временный лаг есть по языковому закону, который еще был принят в последние дни каденции Порошенко,
что это все тоже будет бить по украинской культуре, ограничивать, в общем-то, ее возможности, ограничивать потребителей культурного продукта. Да, и вот почему в том числе очень редко посещаю кино, поскольку еще со времен Ющенко кино в Украине украинизировали, да, и по сути дела... Но это же кино, эволюционный метод украинизации дискомфорт, да, скажем так. Делікатно, так, поступово. Гаразд, у нас є телефонний дзвіночок, а згодом вже будемо завершувати. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, питання. То пан Роман з Львівської області вас питає. От ви говорите, скільки відсотків можна на культуру, на відпочинок відложити. Але... Скажіть мені таке питання, чи може зараз людина взагалі відпочивати, коли вона не може оплатити комунпослуги, оплатити, значить, харчування? А скажіть мені, зараз ми отримали таку квитанцію по зниженню газу, що нам треба доплатити 200 з копійками гривень, 270 гривень за транспортування. Але труби ми купили, як проводили газ, за свій рахунок. Усе ми робили за свій рахунок. Ну, я розумію. Дякую вам за ваше запитання. Ну, фактично, ми погоджуємося з вами, що несправедливо. Але і несправедливо ви теж ставите питання, що людина, яка хоче і вміє відпочивати, вона знаходить бюджетні відпочинки. Я, наприклад... для себе випадково, ну, це така якби не реклама, от є інститут Карпенко-Каро тут в Києві, і там студенти мають свої вистави, це у них як дипломні роботи чи курсові роботи. 40 гривень, 50 гривень квиток, задоволення маса, вони настільки щиро грають, бо вони, знаєте, як в останній раз, бо їм там оцінки ставлять, і це для них суттєво, вони такі класні, такі милі, і при тому дешево, бо тому, щоб піти в кінотеатр, той самий Гулівер, в кінотеатр Оскар, так? Ну, там от я ходив з донькою в неділю, там. Власне, це було 240 гривень, два квиточки. І це серйозний удар по сімейному бюджету. Ну, ви знаєте, не настільки складно оплатити квитки, тому що, наприклад, я дуже радий від того, що наступну середу йду в театр, давно не був, і квитки не настільки дорогі, так само, як і в кіно, наприклад, я там кожен раз один раз на два місяці відвідую. Наскільки реально просто не залишається сил для того, щоб і думок про культуру, про якийсь власний розвиток після вирішування маси побутових речей, в яких ми зараз живемо? Дякую. Ну, ще раз вам скажу, підсумовуючи вже нашу цю тему, дуже дешево ходити в театри. Оперний театр, 120 гривень коштує квиток. Київська опера, отак, насолоди буде. Я дякую нашим гостям. Зі мною в студії були політолог Владислав Дзівзінський та політичний аналітик Денис Гаєвський. Це була програма «Прайм Аналітика». Усі наші ефіри можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Долучайтеся до нас в Facebook, Instagram, Twitter та на YouTube. І шукайте телеканал КРТ у Телеграмі. Попереду ще багато цікавого.